Дмитро – штурмовик нетиповий. Довге волосся, тихий голос. Ну, спочатку це, мабуть, було те, що я не мав страху, бо просто не знав, куди ми йдемо. Зараз вже я знаю, куди ми йдемо, але цей страх просто не виказує, не показує. Ось Дмитро з минулого до воєнного життя. Фотограф, автор виставок у Києві, людина мистецтва. На війну пішов у перші дні, а тепер він солдат 30-ї бригади ЗСУ. Ходить на штурми на Бахмутському напрямку, а іноді йде на чолі групи. На таку роль згодився сам. Якщо говорити, назвати штурм одним словом, ну якимось чисто емоційним словом, то яке це слово? Ну це не цензурне слово, це їзда. Ти перед штурмом, ясно, що не спиш, все обдумаєш, да? Там тобі навіть довели задачу, ти знаєш, що все піде не по плану. Все, що може піти не по плану, воно піде не по плану. На рахунку у Дмитра 9 штурмів російських позицій. Роботи останнім часом чимало. Активізацію бойових дій на Бахмутському напрямку дуже добре відчувають жителі сіл і містечок біля Бахмуту. І якщо сіл, будемо чесними, живих, тут залишилося досить мало, людей там практично немає, то от за містечка, такі як Часів Яр, люди намагаються ще хоч якось вчепитися. Тут люди досі проживають. І навіть вони розповідають, що навіть для них, уже здавалося б, загартованих війною, ситуація тут за останні декілька днів загострилася. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрий день. Ви так красиво виглядите серед всього цього хаосу. Для нас це звичайне явление. Зараз просверлили скважину. Так. Там можна набирати водичку з утра і до 3 часов. Так що у нас тут цивілізація скоро буде. У випросуваній сорочці з чистими туфлями Віктор Миколаєвич йде з місцевого гуманітарного штабу. Там же він лагодить радіостанції для місцевих, щоб зрозуміти, які війська куди рухаються. Коли це все починалось, ми намагалися якось предугадати, які будуть события. Нічиї прогнози не збулись. Не збулись, ні. Не збулись. Тому що гадати? Треба просто жити і боротися з текущими проблемами, а там посмотрим. Обстріли почастішали останніми днями, каже Віктор. Місцевим важливо знати, чому. Раніше відчували, що вони бояться, а зараз це регулярні війська вже відчувається, що це регулярні війська, вони відчувають за собою якусь підтримку, там, що за ними стоять ще хтось, і вони вже нагліше діють. Оце зараз, ви бачите, свіжий приліт. Ми знімали буквально за декілька будинків від цього дому, почули вибух і от бачите, прилетіла міна. Ситуація в часовому гіру така, що не передбачає довгого перебування в місті, принаймні на відкритій місцевості цього міста. Є сухі туси. Ти промочився. Чия-то ваша квартира или не? Или... Да. Это ваша? Почти моя. Вот, деда Мисова там моя. Практически все вынесли, семья выехала, остальное. Все вещи им все уже переслали. Куда вынуться? Практически ничего не пострадало. Ну, шифонеры какие-то сгорели. Ну. І з чим пов'язана активізація боїв, місцеві знають саме з радіо. Тут дві хвилі – українська і російська. Пошли, да, наступление от Орехова Василия. Это ВСУ или россияне? Нет, россияне. Россияне пошли в наступление? Нет, Орехова Василия уже взяли. Російські ЗМІ обмежуються сухим формулюванням про покращення тактичної ситуації на цьому напрямі. Український генштаб про це офіційно не повідомляє. Українські військові кажуть, бої іноді дуже динамічні. Да, це нормально. Тобто, одна сторона зайшла, не встигла закріпитись, прийшов контрштурм, починають вибивати, у них теж якесь виснаження є, вони виснажились. Знову ми пішли штурмувати на наступний день, чи там через скільки часу. І такі каруселі можуть бути декілька діб, там, не знаю. Поки одна із сторон або не виснажиться, або не прийме рішення відступити і десь зайняти іншу позицію. Тим часом жителі Часового Яру вже малюють тактичні мапи. Якщо, як ми стоїмо, Росія наступає відсюди, ВСУ наступають отсюда туди. Із посиленням бойових дій цивільні все ж почали виїжджати. Хтось просто залишився без житла та без сенсу бути тут далі. Двері винесло на мене. І що? Одні двері, вторі. Я єлі-єлі виліз з квартири. Куди ж ви? Ну куди ви стріляєте? А хтось просто не витримує та кидає все. Якщо ще влітку, вже під час сильних боїв, місцева влада налічувала тут майже 2000 жителів, то зараз у Часовому Яру десь 900 людей. Тут дом, тут родина, тут поховані її батьки, мої батьки. Так, тут плохо, тяжело. Ну що, коли
Родині тяжело, її не бросають. Якщо чесно, я в Часовому Яру бував доволі часто, але сьогодні тут вперше реально страшно. Ну, по-перше, тут досить мало зараз людей, чи то більшість все-таки сидить по підвалах, чи то більшість виїхало, а по-друге, тут дуже багато нових зруйнованих будинків. Отак ідеш по місту і розумієш, що от новий будинок зруйнований, от ще один будинок зруйнований, який ще був буквально тижні три тому цілий. Жителі Часового Яру впевнені, все це відбудується, відновиться після війни. Дмитро також впевнений, після війни все стане на свої місця. І він змінить автомат на фотоапарат, аби тільки дочекатися. Я робив серію проєкт про осколки війни, називалось, описував події ці, через ці осколки. І зараз я продовжую це робити, тобто збираю осколки, описую якісь події людей переважно. Тобто це продовжується, скажімо так, книга пишеться, нотатки пишуться. Борис Сичалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.